Всім привіт! У нас якраз доброго вечора. Їдемо на вечірній візит до Кони. От запрягли Азу. Бо Аза з Красою пасуться окремо. Беремо Азу. Як треба нам кудись їхати, запрягає. Аза поправилась. Ще грубша, чи ні? Ну, гай! Колесо не спочинено. Пущено так. Зараз би знімав красу, а я качаю вість. Так, я зустрім до красу. Вість. Казі вже обрізали купета, чистили. Я там шукав, то я тут і перетняв. Та я тут знайшов. От пасеться мама з парти. О, Азау. Питали, де мама з парти. За наша. Така от кобила. Аза, та стань гарно. Кушею зробила. Звідси гарно видно, яка шея. Раза, тр. Так, кошею постояла. У, цей. Колесо. Що озвоня? На днях знімлю вам вже рубіна. Ви всі побачили, всі питають, що за рубін, що за інтрига. Жеребець поки що дуже худий. Ще не поправився, щоб можна було його так ефектно знімати. Рубін парує кобили. Ціна паровки 100 доларів, кого цікавить. Можу його більше скинути на Viber фотографії. Так що... Вже трішки кобил спарував. Тепер йдемо до нашої красуні. Що, красуня? Ну що? Ну, кого? Що за ювка? Які очі вашої краси. От зараз видно якраз, яка вона колись була. А колись оце все, що темніше було, темне-темне в яблуко аж. Як шпаків. Якраз залишилось тільки контури. Наша краса скоро з лошам. Така от кобила. Це мама з парти. Краса. Красуня. Кобила також ідеально ходить в озі, але ми не запрягаємо. Має скоро жеребитися. Кобила вже ширша, ніж довша. Стане то в неї, стане. Ой, наша.
Сосуня гуляє. Які галопи. І це так кінь гуляє з ланцюгом на нозі. Що ні? Айно на передніх. Це познімає. Обрізали. Зробили їм манікюр. Кожного разу, коли виїжджаємо, тато все бере і розчищає жабку. В неї була на лівому копиті, так? Вигнила повністю жабка, тому вона налягала. Так, дорба, без неї я буду йти, дорба. Через той рів. Вісня. Ді я там. Ді, давай, пішла. Ай, малишка. Я за 20 кілометрів прийшла. Мені вже тато її запрягав. І це є. З самим полем, що всі колеса є. Були в болоті. Ай, та. Потрібно було переїхати в поле. Йо! А дощу не було, як виїхали? Ні. Зараз буде, йо! Зараз буде. Є, за! Йо! Є! Пішла! Померу батинку, що мать твою, вона не має. Йо! Пість! Пість! Боїться дрота, вон десь. Бачиш? От бачите, оце все, це є наслідки дії електропастуха. Бачиш дріт? Бачиш дріт любого кольору, товщини, чи на дорозі, чи на... через ворота. Не хочу. Перейти там, де електропастух, у нас дві пари воріт, потрібно вести її за дещ. Ай! Не перейде ні за що на світі. Йо! Мусили її забрати до краси, щоб їй сумно не було. Так вона підмінна. Дощ упав, треба чимось їхати в поле. Так вона у нас підпряжна. От. Ай та! На городі. Файно бараболю підгортає. Краскує ідеально, краски не чує. Не чуєш, ні? Може вам колись знімлю наші краски. Ай, ай. Такий ай. Апарат, що... Будемо красувати, треба буде. Йо. Не для малого коня, ще ні? Так, вісь. У нас тут хлопці позичали, що... працюють людей на городах, бо граски дуже гарно граскують. Залишають дуже мало, щоб сапати, ще ні? Так що така кобилка на 400 кілограм. Потягнуло тільки один гроз. Потім чоловік притягнув назад і сказав йому, то не до моєї карінки. Беру передачу. Треба було батіг взяти. Оу, поваза. Без передачі не хоче? Ні, де там буду зараз коні і попри коні. Вона не схоче йти. Лізти до коней. Нюхатися з кіньми? Так. Трахуся визрала. Кобила. Так як вжеребіла, ми надіємося. Дивись. Її передача. На іншу передачу їде. Зразу п'ята. Третя. Третя. В неї тільки три. Вона не з тих ракетних. А. Її що там? Кінця 9 його просиш, а він десь пляче. Але вона і в грязках, в лужку. Адекватна. Так, вона такий крок має. Не біжить кроком. Я впевнений. О, цікавить, можемо продати. Поки що. За файні гроші. Кобила жеребна. 100% жеребна. Ми пробували жеребцями і наша. Так. Чи відпустила, то видно, що
Я вже 3 місяці жеребна. Йо. На 15 березня та як глуша? Так. На 15 квітня останнього разу пан Петро порвав її, так? Я бачу, хтось хоче, гай. Ова за гов! Велика зняти. Але... Трави такі, що... Капець. Улюблена купила нашу Сфі. А. Хто прийде до нас, запитає нашу Софію, яка купила не продається, яка... То... Вона всім скаже, що... Є, yeah, згоді. То ви їхали сьогодні? А я. Трохи просохло. Просохло, просохло. На колеса не ліпиться, а файно йде. Може і спінтером треба постріти. Ти туди вийшли куди? Юпо? Ага. Та де ми виїхали? Ось сюди з низками вниз пустили. Нашої каштанки баба. Так, нашої ласточки баба. Ой, казанька купила. Лошечку від кулі. Це фала, віо. Пішна лошечка. Віста, мама, віста! Шайтан машина. О! Вона як змерзне, так танцює на штуку шпе. Ці Богослава вже не криває. Вже не можуть казати, що кульгає. Йо, віста! Не знаємо, чого вона кульгала. Там і жабка була загнила. І було вчасно почистити її кукетати. За великий ріг був? Так. Ми можемо сантиметрів 5 рогу вирізати. Ще задні треба. Так, хто обрізає ріг, а не вичищає середину. М'якуш. М'якуш. Треба і м'якуш обов'язково, так як зараз коні на випасі, м'якуш дуже легко відходить. Ножом вишкрабується, що ні? Як задні ногами ходи, файно, чимо. Букувати на задні ноги калітися не буде. Лошата вона дає ідеальні, бо вона має вдома хазяйна лошечку. Цепала. Знімали відео. Так. І порівняти можуть. Це у нас коні кудають, якісь їх управляють. Та вона поправилася. То добре поправилася. Та що, то по в нас ніякої роботи, Боля. І Паша, що ні? Вона на ворот підразкувала. Два. Два. Розкували і підгортали. Суто нам і одному татовому колегу підгортували. Будемо підгортати город, обов'язково здаємо відео. Так, бо ще якраз маємо коромку підгорнути город, чи ні? Так. Здаємо відео, як підгортає, як розкує. Ми чекаємо погоди. Вже на от понеділок, вже завтра обіцяють без дощів, щоб скосити сіно, ми ще не косили.
маємо косити конюшині. Хлопці, така проблема, пісня. Пісня, не пісня, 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 пісня! От, 15 хвилин, 16, 17, нас займає дорога до поля. Є. Ай. А є? Згуби стоять. Стоять. Скочила козуля в електропастух і нам зірвалися коні. Це вже третій раз ми їх перегнали. Більшого коня для господарки не треба. Ще завтра, думаю, знімлю вам гарну лошицю. Пригнали слобідки. Парувати. Слобідки пригнали. На паровку. Лошиця гарна. Під харіка. Лошиця така, що варта уваги. Бомбезна лошиця. Гайда. Не знаю, якщо в жеребії, чи буде що продавати чоловік, але наразі продає. Так, вроді. Під'їжджаємо до наших нечимнот. Кобила стоїть на парковці. В паркінг. Така у нас парковка. Чіпаємо де посторонок. І йдемо. І вона стоїть на парковці. Нікуди вона звідси не подібнеться. На одному посторонці. Не втік. Не втік. Так. Можеш крутитися кругом своєї осі. Так. От тут вже електропастух, вже починає дощ моросити. Ось так, коли наші коні підують у такій траві. Тяжко їм ховати ту велику траву. Вирішили втікнути від нас неї. Тяжко їм було, що ні? Так, тяжко їм було. Тиснуло в зуби. Така трава їх тисне в зуби. Ой, дощ, Андрію. От якраз нас застається, що поки що дрібний. Буде тим джерево ще вкрити. Коротше, є, що буде після? Я біжу, що їх зімлю зблизька раз. А ви розвертайте мерседеса. Головне, щоб крапельки не попали. Фу. Заходимо швиденько, так, щоб... Опа. Зачепив. Йдемо подивимося, хто це тут у нас є. Так, дощик не став. Ту секундочку протру камеру. Видно краще. Так, Лугуша, Пуша, Поліна, Буцефалович. Що ти, не чим нюхати? Ти не чим нюхати? Не чим нюху, не чим нюху. Та вже ти пообдирав. А, то ще старі шрами по тобі обласяться. Полінка наша. Поліна! Поля! Перестав до штату. Така маленька машина. От іде є молодша сестра. Однаковисінька стойка, що в той, що в той. От. Ласточка прийшла. Синхронно і голови повертають, і вухами рухають. Тату. Кажу, Пуша, як то Спарта і Поліна навіть головами однаково рухали, одночасно.
Так, так. Що спартулька? Такі от. Дикі лошата. Дикі лошата. Дикі лошата. Зараз знімлю ще трохи Мар'яну і ласточку. Знов відео на. А ну, тату, розкажи людям, що ви за сіль купили, бо просили сказати, як вона? Тут така сіль з мінералами. Як вона називається? Десь не знаю, як це називає. То спеціально для корів, телят і для коней, не для овець. А ну, нате, знімайте ви таку, подивимося, куди це знімати. З цієї сторони, отак ловіть. Не. Так, і так знімайте. Дивіться на камеру. О. О, така сіль, бачите, така сіль з мінералами. О, має тут мінерали, вітаміни. Твердий лизунець, що коні не можуть гризти, мусять лизати. Коштує вона, не знаю, у нас коштувала 110 гривень. Стає її нам на місяць. О, але коні, бачите, як собі прийшли, полизали. Вода стоїть в коритіх. Не хочуть води пити, а зараз вам покажу. Мусили зміти фіру і дати корито. Фіру, бо вони хпали ногу корито. О, так. Вода. Час від часу беремо і чистимо то корито. О. От це наша Мар'яна зараз, я йду до неї.